Це травматологічне відділення Славутської міської лікарні, яке було задіяне для лікування хворих на COVID-19, розповідає старша медична сестра Любов Корнічук. З 10 березня в цьому році ми закрили своє відділення і перейшли в режим ковідне. З 10 березня по 15 травня ми працювали. Період був дуже важкий, саме була хвиля висока захворюваності. А квітень, травень, то тим більше. Любов Корнічук додає, обіцяної доплати за роботу із хворими на ковід не отримує з квітня. Чекали в травні за квітень, в травні не прийшла нам ця доплата. Вже червень, вже майже половина червня, зарплати за ковід ми не маємо. Світлана Фіщук під час роботи мобільного госпіталю працювала там старшою медичною сестрою. Доплату теж не отримала. Ті надбавки, які за шкідливі умови, які обіцяли нам за ковід, нам не заплатили взагалі. Отримали голі оклади, мінімальні оклади, ви знаєте, в медицині які, навіть медсестра, яка з вищою освітою, отримує небагато. Так само і санітарочки. Всі працювали, получилося на ентузіазмі. Чому держава так поступила, ніхто не знає. За словами директора Славутської міської лікарні Леоніда Радзевілюка, договір із Національною службою здоров'я України на доплату за роботу із хворими на COVID-19 укладений. Та гроші на рахунок медзакладу не надійшли. Крім того всього, що ми пролікували майже 300 людей, то ще ж і мобільний шпиталь стояв, який був нав'язаний нам, тому що потреби якоїсь такої не було, але нас попросили, поставте, ми пішли на зустріч. Нам пообіцяли коефіцієнт 1,5, але, на жаль, ні 1,5, ні одного, ні пів, нічого не дали. І 3,5 мільйони, які нарахували за квітень місяць працівникам, а це майже 200 працівників, то сьогодні зависло в повітрі, вони не виплачені. Леонід Радзевілюк говорить, лікарня визначена як базове для лікування пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Та грошей на купівлю кисню та виплати заробітної плати медикам немає. З 1 червня наш заклад визнаний базовим для лікування коронавірусної інфекції першої хвилі. А кисню у нас сьогодні навіть немає за що купити. У нас взагалі коштів немає. Немає звіту за ковід, за травень місяць, теж немає нічого. А вже 15-го наступають сроки сплати авансу. Я не знаю, чим її оплатити. Міський голова Славути Василь Сідор каже, вчора до міста приїжджав виконуючий обов'язки керівника НСЗУ. Він сказав, що дійсно ці кошти повинні були бути оплачені. Ми будемо звертатися до Кабінету міністра, доповідати президенту України, щоб були перерозподілені ці кошти і працівники отримали. Тому ми надіємося на юридичне, закономірне вирішення цього питання. Ситуацію прокоментували і в обласному департаменті охорони здоров'я. Його директор Олександр Завроцький каже, така проблема існує і в інших медзакладах області. На сьогоднішній день біля 10 закладів охорони здоров'я Хмельниччини. По Україні це більше 80 закладів охорони здоров'я не отримали надбавку про лікування хворих на COVID-19. Була вчора організована зустріч голови Національної служби здоров'я України і колективом Славутської міської лікарні. Планується, десь на протязі 2-3 тижнів має бути прийнята відповідна постанова уряду. І ці заклади, які працювали в червоній зоні, звичайно, які пролікували значну кількість хворих, вони отримують доплату за надані послуги. Сьогодні ж медики Славутської міської лікарні зібрали конференцію трудового колективу, аби створити страйковий комітет, каже Леонід Радзевілюк. У разі, якщо Національна служба здоров'я України не виплатить обіцяні гроші, розпочнуть страйк. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.